На Полтавщині перевірять понад 10 приватних будинків для людей похилого віку. В області на місцях створені комісії, які почнуть перевіряти готелі, пенсіонати, хостели, заклади соціальної сфери, дитячі садки, школи, лікарні, пенсіонати для громадян похилого віку, будинки-інтернати для осіб з інвалідністю на дотримання вимог протипожежної безпеки. До складу комісії увійшли рятувальники, правоохоронці, працівники закладів охорони здоров'я та освіти, органів соціального захисту. Є у нас на сьогоднішній день під особливою увагою. Повинні бути 4 будинки-інтернати. Будемо говорити не будинки-інтернати, а приватні будинки. Це Кабеляки, село Ковалівка, Глобіна і Горішні Плавні, і Харольський. І 4 у нас сільські ради, 4 ТОВ ще залишились. Список ми підготували, однак цей список не остаточний. Перелік приватних будинків для людей похилого віку передадуть правоохоронцям і рятувальникам, які почнуть перевірки. Також продовжать роботу з виявлення нелегальних та незареєстрованих закладів. Нагадаємо, перевірки здійснюватимуть за дорученням прем'єр-міністра України. Все через пожежу в будинку для літніх людей, яка сталася 21 січня у місті Харків. Того ж дня рятувальники на місці пожежі виявили тіла 15 людей. 9 осіб врятовано, з яких 5 госпіталізовано до лікарень. Тож тепер в полі зору об'єкти підвищеного ризику, а саме соціальні установи, реабілітаційні центри, комунальні та приватні будинки для перебування літніх людей, особливо ті, які працюють без відповідних документів.